Ця фортеця була резиденцією князів Острозьких, фундаторів першої в Україні вищої школи Острозької академії та першої в світі повної друкованої Біблії церковнослов'янською мовою. Слово Боже завжди приносить із собою інші надбання. Паралельним плодом величезної роботи над цим виданням Святого Письма став перший вищий навчальний заклад Східної Європи. Він на 4 століття визначив місію Острога як освітнього міста. Князь вирішив надрукувати Біблію. Запросив наше місто викладачів, перекладачів з дуже багатьох країн Європи. Тут і Падуя, і Венеція, і Афіни, і Прага, і Краків, і Варшава. Ось. Вони з'їхались в Острог, працювали над перекладом. І князь дивиться, що є багато вчителів. А чому б не набрати учнів? І таким чином на базі власне Острозької Біблії виникла перша вища школа в Україні і в східних слов'ян – Острозька Слов'яно-Греко-Латинська академія. Острог у 16 столітті був приватним містом могутніх князів Острозьких. Підтримка князя Василя Костянтина Острозького привела Стефана Баторіяна королівський престол Речі Посполитої. У рамках подяки за таку послугу новообраний король надав княжому місту Острогу право самоуправління і право безмитної торгівлі. Політична вага та економічний успіх зробили ім'я князя торговою маркою. Його гербом позначали кахлі, глечики, на військових обладунках ставили відповідні клейма. Вважалося, що така продукція була якісною та продавалася дорожче. У створеній в 1576 році академії навчалися лише хлопці. Освіта тривала 10 років. Серед предметів були філософія, математика, богослов'я, медицина, астрономія, музика. У ході всього навчання викладали мови, які в подальшому мали бути в запланованому перекладі Біблії. Початки українського книгодрукування – ну це Львів і Острог. А початки вищої освіти у східних слов'ян – це, власне, Острог. 1576 року, в переддень заснування академії, до Острога приїхав Іван Федоров. І щоб обслуговувати навчальні потреби студентів, він спочатку видав буквар. Острозькі мали давній інтерес до книг. Про це свідчить багата княжа бібліотека. Дуже цікаві книги, оригінальні книги з бібліотеки Острозької академії, до якої, ну, ви знаєте, долучився князь. Ось є і підручники, і книжки такі, художня література. Є, до речі, справжній зошит, правда, учня Києво-Могилянської академії, зошит 1695 року. Там 4 предмети занотовано в тому зошиті. Студент занотував філософію, історію, поетику і риторику. Ну і були дуже великі, сильні бібліотеки в Острозі в той час. В академії, в монастирях, і в православних, і в католицьких, в єзуїтських колегіумах, в капуцинських монастирях. І після запровадження друкарства українці ще довгий час переписували книжки. Деякі ілюстрації до копій Святого Письма 17 століття показують святих у тодішньому одязі різних верств і народів Речі Посполитої. У відділі стародруків Острозької академії є книжки із записами власників. Там може бути сказано, хто дарував цю коштовну книжку в церкві, та прохання молитись про спасіння душі дарувальника. Крадіжка церковних книжок розглядалася як найтяжчий гріх. В одному з таких записів указано, що дарувальник книжки на страшному суді буде сидіти разом з хрестом і судити людину, яка вкрала книжку з церкви. Крім друкарні, мав Острог 16 століття і свій палітурний цех. Прикрашаючи примірник, йому надавали і естетичної вартості, і підвищували ціну, роблячи його елітарним подарунком. Придбання книжки було потужною інвестицією. Мистецтво оформлення книги ми подаємо на прикладі на престольних Євангелій з православних церков. Дуже гарні шати, різні там і позолочені, і золоті, і срібні, відомих майстрів тогочасних європейських. Нам дуже близькі шати з престольного Євангелія 17 століття, середини 17 століття. Це карбування, волинське бароко, острозька майстерня. Прийнято вважати, що Іван Федоров був засновником українського друкарства. 20 століття зробило цю тезу дискусійною. На початку 70-х років 20 століття молодий український вчений з Львова Орест Мацюк
в архівах львівських, натрапив на документи 18 століття, але в них йшлося про століття 15. Значить, був такий судовий спір між міськрадою міста Львова, скажімо так, нашими словами, і монахами Василенського монастиря. Була така фраза: в 1460 році, тобто через 15 років після Гутенберга, львівський громадянин Степан Дропан подарував монахам Василенського монастиря свою власну друкарню, яку через 9 років своїм привілеєм підтвердив польський король. Тобто друкарня у Львові була в 1460 році. Жодної книжки, жодної друкованої листочка до сьогоднішнього дня ніхто ще не знайшов. Але згадка про друкарню є. Це було опубліковано в журналі «Україна». Дуже багато смутку ця публікація принесла для автора. Йому сказали, що не потрібно нічого створювати новий ровер, велосипед. Іван Федоров є, і все, і крапка. В Україні друкарство було європейським. Україна не відстала від Європи, власне, в цій справі. Попри те, що академія тоді проіснувала лише 60 років, багато її викладачів і випускників увійшли в історію. Наприклад, випускником академії був запорізький гетьман Петро Сагайдачний. У 1615 році він з усім своїм військом записався до Київського православного братства. Братство в тому ж році заснувало братську школу, яка потім стала Києво-Могилянською академією. Першим ректором Могилянки був випускник Острога Іов Борецький. Ще одним ректором Київської академії був Мелетій Смотрицький, автор першої граматики слов'янської мови. Правила, закладені ним, стали основою сучасної граматики української мови. Відкривав друкарню в Києві, до речі, випускник Острозької академії Єлисей Плетанецький. Ось потужна друкарня, дуже відомі були гравери тієї друкарні, які знала вся Європа. Після закриття Острозької академії тутешніх студентів готував єзуїтський колегіум. А коли указом Папи Римського орден єзуїтів тимчасово розпустили, в їхніх приміщеннях розмістилися школи греко-католицького чернечого ордену Василіян. Після них працювала чоловіча гімназія, далі – училище благородних дівиць. У радянський час місто мало педагогічне училище, а 1994 року Острозька академія відновила свою роботу в інших приміщеннях. Найдавнішою їх частиною є монастир капуцинів 18 століття, чий храм є діючою університетською церквою, а господарські підземелля виконують функцію мистецької галереї. Ровесники єгипетських пірамід і англійського Стоунхенджу. Ці предмети виготовили трипільці ще 7 тисяч років тому. Саме трипільці були першими землеробами на українських землях. Загалом Острозька академія повністю відповідає своєму гаслу – сучасна освіта крізь досвід століть. Стіни тут дихають історією, а викладачі й далі займаються вивченням святого письма. Професор Рафаїл Турконяк витратив на студіювання цієї пам'ятки більше чверті століття. Як я починав працювати над Острозькою Біблією, я собі думав, я її закінчу до року, року і пів. Бо я знав старослов'янську мову, грецьку мову, єврейську, то для мене то було легко. Але як я почав порівнювати з грецькими текстами, які я мав, то виходило, що це взагалі якийсь переспів, зовсім не відповідає тексту. Якраз мене взяло добрих 30 років знайти, звідки всі ті частини були. Максим Балаклицький, Світлана Лавринець, Олександр Федоров, Микола Івахненко. Вісті надії.